Вова! Іди тут. Добре, Андрій, добре. І Андрій, чекай. Ми кажемо, за
У нього і так буде. Останній кінець закинули весь пад. Це командна гра. На, зараз розрізь на цьому викине. Так, тому що не знаєш, що йому ніхто не дає. Я тоже не знаю. Хочу быстро. Ось ми з Андрієм грав цей комплект.
Він йому прямо в ногу ударив. Марк навіть не зреагував. Що то було? Що? Або завязан з кар'єрою.